Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Голову управління «Київобленерго» Івана Полив'яного вбили у власному будинку в селі Білогородка на Київщині. Грабіжники напали на господаря і його дружину напередодні ввечері. Подружжя зв'язали, били, вимагали показати, де сейф. Коли ті відмовилися, злочинці забрали 15 тисяч гривень і речі. Швидкою поліцію викликала жінка, щойно змогла звільнитися. Проте її чоловіка поліцейські знайшли вже мертвим. Нам було з'ясовано та всі напрямки скоєного правопорушення вказували на те, що це не було навмисне вбивство, а було пограбування та залякування громадян з целью заволодіння їхнім майном. З будинку потерпілих зникли коштовності, золоті вироби і зникла незначна сума грошей. Українському журналістові Роману Сущенку продовжили арешти ще на 2 місяці, до 30 листопада. Таке рішення ухвалив Московський міський суд. У суботу виповниться рік, як Сущенко перебуває у слідчому ізоляторі Лефортово. Російське ФСБ звинувачує його у шпигунстві на користь розвідки Міноборони України. Захист журналіста збирається оскаржувати рішення суду. А українське МЗС висловило протест щодо незаконного утримання за фіктивною справою. Роман Сущенко з 2002 року працював журналістом «Укрінформо», а з 2010-го був власним кореспондентом агентства у Франції. Перетинати кордон Росії та Білорусі лише літаками наполегливо рекомендують українцям у нашому посольстві в Білорусі. Там попереджають, що їхати автомобілем чи йти пішки через кордон небезпечно, оскільки там немає КПП і, відповідно, прикордонного контролю теж немає. Посилаючись на це, Москва і Мінськ заборонили проїзд на територію союзної держави громадянам інших країн, зокрема і України. Вже відомі випадки, коли людей розвертали на кордоні, посилаючись на нові закони. Тож наші дипломати закликають не ризикувати під час планування таких поїздок. Понад 20 разів російські найманці відкривали вогонь на сході країни минулої доби. 2 армійців поранено, повідомили у штабі АТО. Військові також оприлюднили дані спільного центру координації вогню. За останні 10 днів противник майже 250 разів порушував режим тиші на Донбасі. З них 40 – це обстріли забороненого Мінськом озброєння, зокрема великокаліберних гармат і мінометів. За даними розвідки, підтверджені втрати противника за тиждень. 11 загиблих і 19 поранених. Найбільшої шкоди окупантам завдають контратаки армійців на Маріупольському напрямку. Там бойовики, окрім спонтанних провокацій вилазок диверсантів, використовують тактику одночасного обстрілу кількох українських опорних пунктів. Не вщухають перестрілки і на Донецькому напрямку. Армійцям доводиться постійно гасити атаки бойовиків. Минула доба там почалася з ворожих обстрілів у Зайцевому і Луганському. А вже ввечері найманці активізувалися у Світлодарську і на Авдіївському плацдармі. На промці побувала Ірина Баглай. Що це кустовік від РПГ? Що це? Ну, ще й пахне порохом, якщо що. Ще хорошо пахне. Ще свіже зранку прилетіло. Це рештки від пострілу РПГ, випущеного бойовиками у передову позицію армійців. Від вибуху гранати у повітря злетіло все, навіть непідйомні металеві плити. Достатньо. Кілограм 50. З такою силою, да? Ну, бачите, мішки, все позлітало. Підійшли до нас. У 9-й годині 2 точних попадання, третє було мімо. Потім їх трохи налякали стрілкового з автомата. Вони ушли. Стріляли найманці з укриття і за паркану, щоб військові не змогли їх уразити, хоч і відстань там була мала. А от уночі ведуть вогонь із більшого калібра, з укриттів, зведених на Ясинувацькій розв'язці. Вчора ввечері було 3 приходи до нас, таких гарних. Ну, тепер СПГ вже, бо трохи помощніше було. З тижня, півтора тижня, то у них оце оружие. Бо вони до цього сиділи як миші в дирці, не вилазилися навіть. Командир не радить довго затримуватися на цьому місці. Бійцям вже добре відомі напрямки, по яких гатить противник, намагаючись розбити їхні укриття. Давайте лучше далі відійдемо, буде ріка подальше. Помоє ще в будь-якому можна долетіти. Обстрілявши цю позицію і отримавши відповідь від військових, бойовики не заспокоїлися, вони наче віялом з гранатометів почали накривати сусідні укріплення військових. Захожу на позицію, тишина і обстріл провокаційний. Спочатку провокаційний, потім прицільний вогонь.
Михайло каже, бойовики останнім часом знахабніли, навіть не ховаються. Регулярно підвозять боєприпаси, а піхотинців атакують з різних напрямків. Установлений на джип утес, вот, со включеними фарами під'їжджає. Отработав короткими очередями по ближайшим двум-трьом позиціям і одразу уходить дуже швидко. Ущент розбитих будівлях промзони тепер від куль не сховаєшся, а зі стрілецької зброї бойовики ведуть вогонь і посеред дня. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Вибух у Харківській багатоповерхівці. Там розірвалася граната. Загинув колишній боєць АТО. Докладніше в нашому сюжеті. О пів на дев'яту вечора спальний район на вулиці Мохницькій здригнувся від вибуху. Слышно було метрів на 100. Вон там знаходиться обрій, це залізнодорожна станція. І було слышно навіть возле неї. У нас тут мост строїться. Я думала, що це металоконструкція впала. Як будто метал упав. Ну, знаєте, як от упав гараж. Як бахнуло. Люди викликали поліцію, та з'ясувала, у 16-поверхівці між 7 та 8 поверхами вибухнула граната F1. Юнак, який її підірвав, загинув на місці. Основна версія слідства – самогубство. Поругався за своєю дівчиною, прийшов домой в розстроєних чувствах. Мать задала питання, що случилось. Він сказав, розкажу позже. І після цього вийшов з квартири і більше не повернувся. Загиблого звали Денис. Півроку тому повернувся зі строкової служби. Був в АТО. Ніде не працював. Навесні планував одружитися. Парень, говорить, дуже хороший був. Красивий. Пацан класний, говорить, був. Поліція з'ясовує, звідки самогубець дістав гранату. Найбільш вероятне предположення, да, це він привез її з місця проходження служби. Поговорити з дівчиною загиблого, яка могла б розповісти, що сталося того вечора, слідчі поки що не можуть. Після звістки про загибель хлопця вона потрапила до лікарні. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. 53 людини потрапили до лікарні після вживання риби з львівського ринку. Вже четверту добу за допомогою звертаються нові і нові постраждалі. Медики кажуть, такого масового отруєння на Львівщині давно не було. Чи знайшли винних, з'ясовувала Галина Якушко. Третій день. Однорічний Максим разом з бабусею у лікарні. Двічі на день йому ставлять крапельницю та дають антибіотики. Бабуся розповідає, напередодні всією родиною їли рибу. За кілька годин усім стало зле. Ми їх відправили в лікарню в суботу, година третя, самі відвезли. А дочка і малий лишилися ще вдома. Ну, а потім на вечір, дивлюся, дочки 39 температури. Я кажу, все, я не їдь, ти швидко викликаємо. До обласної лікарні доправили 57 людей. Четверо від госпіталізації відмовилися. Усі вони їли ту ж саму рибу. Лікарі кажуть, такого масового отруєння не було давно. Лікування – це є регідратація, це є наповнення організму втраченою рідиною, електролітами. Крім того, це є дезінтоксикаційна терапія, антибіотикотерапія. Скумбрію гарячого копчення, яка спричинила отруєння, люди купували на привокзальному ринку. У павільйоні, де торгують м'ясом. Сьогодні ядка на привокзальному ринку накрита плівкою. Продавця тут немає з суботи. Жінка, що продавала рибу, торгує на ринку більше 15 років. Вона сама закопчувала рибу та продавала її. Колеги кажуть, такий інцидент стався вперше, а риба завжди продавалася добре. Скоріше всього, я думаю, що то була неякісна риба. Не то, що вона зробила її неякісну. Що, ну, літо, самі розумієте, вона могла бути заморожена, розморожена, знов заморожена. Тим часом адміністрація ринку бідкається. Жінка продавала рибу без відповідних дозволів. Була реалізатором, а власник торговельного місця про додатковий заробіток своєї підлеглої не знав. Зараз буде посилений контроль там з нашої сторони від людей, які привозять товар. Санітарні книжки, умови, на яких люди тут торгують, бо частина людей в нас знаходиться незаконно. Що саме спричинило отруєння, вже з'ясовують у лабораторії. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних норм, що призвели до тяжких наслідків. Винним загрожує до 8 років ув'язнення. Галина Якушко, Юрій Лубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. У Дніпрі сьогодні вшанували пам'ять двох патрульних поліцейських – Ольги Макаренко і Артема Кутушева. Рівно рік тому вони загинули під час виконання службових обов'язків. Водій автомобіля, який зупинили поліцейські, розстріляв їх впритул. На місці загибелі правоохоронців відкрили пам'ятний знак.
Пам'ятний знак встановили на центральному автовокзалі. Саме тут сталася трагедія. Поліцейські зупинили водія, який приїхав на червоний знак світлофора. Ним виявився колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов, котрий перебував у розшуку. Чоловік впритул розстріляв поліцейських. Коли ми приїхали, то вже, на жаль, Артему ми нічим не могли допомогти. Він вже загинув. Ольга Макаренка ще була живою. І вона поїхала на автомобілі швидкої допомоги. Через пару годин ми дізналися, що Оля так само загинула. Нині Пугачов у СІЗО. На судових засіданнях веде себе зухвало, кажуть рідні загиблих, і винним себе не вважає. Будемо вже сподіватися, що суд проявить все-таки і по-настоящему накаже. Звісно, максимальне наказання. Він не кається, він абсолютно без чувств. Сидить, отрішений. Суд продовжує вивчати докази, зібрані прокуратурою. Сторона звинувачення наполягає на довічному ув'язненні. Станом на теперішній час у обвинувачення відсутні підстави сумніватись у тому, що судом буде винесено обвинувальний вирок і призначено справедливе покарання. У день річниці загибелі патрульних до пам'ятного знаку прийшли колеги, згадують, як проходила разом служба. Как сотрудники никогда не бросят в беде никого из своих коллег. Оля – это друг. Артем чуть-чуть, может быть, более закрыт, но это два стержня, на которые можно было опереться. У загиблих поліцейських залишилися діти. У Артема Кутушева – трирічна дочка. У Ольги Макаренко – двоє дітей. Її мати наполягає на компенсації 3 мільйони гривень. Компенсацію – 24 тисячі гривень. Просить і управління патрульної поліції. Скільки і хто отримає, має вирішити суд. Олена Мандалюк, Євген Кондонцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Генеральна прокуратура почала конфіскацію грошей, розкрадених Януковичем. Усі вилучені активи, 200 мільйонів доларів, повернуть до держбюджету. Генпрокурор Луценко взявся за це сьогодні особисто. Він вручив рішення Соснівського райсуду Черкас директорові Укрексімбанку. Саме в цьому банку зараз заарештовані кошти Януковича. Перші мільйони вже надійшли на рахунки Держказначейства, відзвітували в ГПУ. Рішення набуло законної сили, тому підлягає виконання. 21 числа набуло законної сили, і кошти, які зберігаються у вашому банку, бо в нас так само є ще інші банки, стосовно цього, будуть передані у державній частині. 600 мільйонів доларів від початку року вклали в українську економіку іноземні бізнесмени, звітують в офісі Ukraine Invest. Сьогодні прем'єр оцінив рік діяльності цієї урядової структури. Офіс забезпечує підтримку прямих іноземних інвестицій і вдосконалює імідж України як привабливої для вкладання коштів держави. За підсумками року, кажуть керівники Ukraine Invest, обсяг додаткових вливань в Україну може сягнути мільярда доларів. Гройсман підкреслив, що сьогодні вкрай важливо, аби бізнес в Україні почувався комфортно. Те, що ми сьогодні чітко розуміємо через офіс інвестицій, в якому регіоні, які проєкти створюються, ми їх супроводжуємо, вирішуємо всю проблематику, яка може заважати успішній реалізації проєкту. Тобто ми працюємо, офіс працює на те, щоб кожен бізнес в Україні був успішним. Ми зосередилися з самого початку на існуючих інвесторів, бо це самі ті люди, які вже тут, вони вже вірять в Україні, вони хочуть в Україну, вони хочуть далі інвестувати. У них є свої проблеми чи з владою, чи інше, і ми старалися це вирішувати, щоб відкрити можливість їм подальше інвестувати. Інструкцію, як протистояти гібридній агресії Росії, опублікував Пентагон, але не як офіційний документ, а як рекомендації для американських військових. У посібнику розмістили фото озброєння, яке застосовує Росія за кордоном, і назвали найвразливіші місця армії Федерації. У брошурі також докладно описали гібридну військову тактику і пояснили, як їй протидіяти. Сполучені Штати заборонили в'їзд громадянам іще трьох країн. Міграційні обмеження тепер діятимуть щодо Північної Кореї, Венесуели і Чаду. Це на додачу до Ірану, Ємену, Лівії, Сирії, Сомалі, громадянам яких заборонили в'їзд до США ще наприкінці червня. Нове рішення набуде чинності 18 жовтня, але не стосуватиметься тих, у кого є дійсна американська віза. У Білому домі пояснили, що розширили заборону після аналізу інформації від спецслужб іноземних країн.
У Лондоні затримали вже 7-го підозрюваного у теракті в столичній підземці. Це 20-річний житель уельського Кардіфа. Його доправили до відділку. Із 7 заарештованих 3 уже відпустили і ще 3 утримують під вартою. А одному, 18-річному Ахмеду Хасану, висунули обвинувачення у спробі вбивства. 10 днів тому на станції метро Парсонс-Грін стався вибух, внаслідок якого постраждали 33 людей. Саморобний пристрій здетонував не повністю, то жертв могло бути значно більше. У кількох містах Франції тривають протести проти трудової реформи. Профспілки блокують дороги і склади з паливом. Правоохоронці намагаються діяти на випередження і не дають їм зайняти позиції. Втім, у кількох регіонах вже зіткнулися з нестачею палива на заправках. Мітингувальники вимагають, що президент Макрон переглянув трудову реформу. Адже новий закон спрощує процедуру працевлаштування і звільнення співробітників, і профспілки втрачають свою силу. За останні роки ми зрозуміли, що демонстрації зазвичай не дають результатів, тож ми вирішили діяти конкретно, заблокувати доступ до палива і в такий спосіб заблокувати економіку країни. Ангела Меркель залишається канцлером Німеччини на 4-й термін. Її партія перемогла на виборах. І вперше від часів Другої світової до німецького Бундестагу проходить права партія «Альтернатива для Німеччини». Більше про результати парламентських виборів Тетяна Лугунова. Перемогу християнські демократи святкували до ранку. Вони знову виграли парламентські вибори, і лідер політичної сили Ангела Меркель залишається канцлером країни ще на один термін. Сама ж Меркель, каже, розраховувала на значно кращий результат. Соціологи обіцяли ХДС ХСС 37% голосів виборців, а вони ледве набрали 33%. Ми сподівалися на трохи кращий результат, це зрозуміло, але все одно ми найсильніша політична сила. І сьогодні отримали мандат на формування уряду. У штабі соціал-демократів панував розпач. 20% – це найгірший результат за всю історію партії. Мартін Шульц визнав, ездеки програли. І заявив, партія не буде знову формувати велику коаліцію з християнськими демократами. І йде в опозицію. Результати виборів чітко показали наше завдання – бути сильною опозицією в цій країні та захищати демократію від тих, хто ставить її під питання і намагається атакувати. Це камінь в город правих популістів. Високий результат партії «Альтернатива для Німеччини» став справжньою сенсацією цих виборів. Партія, яка пропонує закрити кордони країни, відмовитися від євро і визнати анексію Криму, не лише вперше пройшла до Бундестагу, а ще й посіла на виборах 3-тє місце. У них 12,5% голосів виборців. Це історичний день для нашої партії. Ми це зробили. Ми в парламенті і ми змінимо цю країну. Та от змінювати країну у правих навряд чи вийде, співпрацювати з ними не хоче жодна політична сила. Вибір зроблено, і німецькі політики починають коаліційні переговори. Після того, як ездеки оголосили про перехід в опозицію, в Ангели Меркель є один єдиний варіант – домовлятися з лібералами та зеленими. І створювати коаліцію, яку в Німеччині через партійні кольори називають «Ямайка». Канцлер вже визнала, буде нелегко. Мовляв, вона дуже сподівається, що коаліцію вдасться сформувати до Різдва. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, новини Німеччини. Бюро телеканалу «Інтер». А на півночі Іраку розпочався референдум щодо незалежності Курдистану, незважаючи на протести офіційної іракської влади і сусідніх країн. Багдад, особливо Анкара, засуджують будь-які спроби курдів заснувати свою державу. А спостерігачі попереджають про серйозні наслідки референдуму. Про що йдеться, пояснять наші кореспонденти. У курдів національне свято вони чекали на волевиявлення понад століття. Референдум щодо незалежності Курдистану планували провести ще 2 роки тому. Проте його довелося відкласти через вторгнення на північ Іраку бойовиків Ісламської держави. В Ербілі вже проголосував лідер курдської автономії Масуд Барзані. Сили національної безпеки на поготові. В регіоні очікують на атаки противників референдуму. Місцева поліція робить усе, щоб захистити наших громадян на виборчих дільницях. Ми запровадили посилені заходи безпеки, тому люди можуть приходити і спокійно голосувати. Сьогодні у Курдистані свято. Референдум означає те, що в нас є нація. Ми чекали на це понад 100 років і тепер святкуємо. Курди мають сказати так нашому рідному Курдистану.
Курдський референдум засудив Радбез ООН. Дипломати вважають, він послабить військову кампанію проти ІДІЛу та призведе до чергової кризи в регіоні. Від проведення референдуму курдів відмовляли США, Німеччина та Франція. Також проти волевиявлення Ірак. Саме на півночі цієї країни курди хочуть заснувати окрему державу. Ми не відмовляємося від нашого курдського народу, натомість ми проти цієї сектантської та расистської держави. Ірак для іракців, і ми не дозволимо нікому іншому робити, що заманеться на нашій території. Але у Багдада є інший, не менш вагомий аргумент. На території Курдистану великі запаси нафти, близько 45 мільярдів барелів. Торік експорт палива з регіону склав 12% від загального експорту нафти з Іраку. Риторика в Анкари ще радикальніша. Напередодні турецькі військові розбомбили бази курдів на півночі Іраку. Анкара пригрозила Багдаду санкціями, назвала референдум незаконним та попередила про серйозні наслідки. Робітничу партію Курдистану в Туреччині вважають терористичною організацією. Туреччина ніколи не буде толерантною до нових державних утворень на наших південно-східних кордонах. Референдум, який має відбутися на півночі Іраку, незаконний, а його результати не будуть дійсними. Курдистан отримав широку автономію в складі Іраку 2005-го. За прогнозами, участь у волевиявленні візьмуть понад 5 мільйонів курдів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Паралімпійська збірна України з футболу виграла чемпіонат світу. У фіналі українська команда обіграла збірну Ірану, а перед цим перемогла росіян. За весь турнір українці забили 25 м'ячів, а пропустили лише 2. Ця перемога для збірної не перша. Раніше наші паралімпійці виборювали золото вже 4 рази. Щоб підкорити подіум, комусь потрібні високі підбори, ну а вона робитиме це на інвалідному візку. Українка Оксана Конунець представить нашу країну на міжнародному конкурсі краси для дівчат з інвалідністю. 5 років тому Оксана пережила тяжку травму і відтоді не ходить. Втім, це не завадило їй стати професійною моделлю. І тепер дівчина допомагає повірити в себе таким, як вона. Про неймовірну силу духу тендітної українки розкаже Поліна Спасенко. Очень було складно брати кізанова. Взяти до рук пензель для Оксани – те ще випробування. Та її макіяжу можна позаздрити. Ось уже 5 років красуня переборює наслідки тяжкої травми. У мене було падіння з 5-го етажа. Я упала і зламала шию. Двох позвонків у мене повністю нет. Мода та візаж для Оксани більше, ніж захоплення. І ще до нещасного випадку професійно робила мейкап, готувала моделей до зйомок. З дитинства ще я пам'ятаю, коли приїжджали до бабусі, я вічно наряджалась в якісь костюми. Фотографуватися теж любила. Ось фото до, а це після травми. Куча лікарств, отекла. Утім, дівчина не здалася. Не тільки наново опанувала мистецтво візажу, а й взялася підкорювати високу моду. Тепер її можна побачити такою, такою і ось такою. Глядачі в захваті, фотографи не менше. Несмотря на то, что она ограничена где-то в возможностях передвижения, да, она отрабатывает настолько хорошо лицом, что другие модели, в принципе, меркнут. Через травму навіть звичайні переодягання стають випробуванням, не кажучи вже про те, щоб кілька годин протриматися під спалахами камер. Та дівчина долає перешкоди. Так минулоріч встигла виграти всеукраїнський конкурс краси для дівчат з інвалідністю. За кілька днів Оксана полетить до Варшави на міжнародний конкурс краси. А між приготуваннями до змагання дівчина встигає надихати інших. Представила свій фотопроект під назвою «Нескорена краса». На фото героїні з різних куточків України. Всі, як і сама Оксана, на інвалідних візках. Несмотря на те, що вони передвигаються на коляски, якщо у них інвалідність чи ні, вони можуть повністю реалізуватися в цій житті, бути любимими і щасливими. Оксана – це зірець для всіх. Зірець для всіх сили духу, краси. У Варшаві Україну представлятиме ще одна учасниця – телеведуча Уляна Пчолкіна. Загалом у конкурсі візьмуть участь 24 красуні з усього світу. Підтримати українок можна, проголосувавши на сайті конкурсу до 6 жовтня. Поліна Спасенко, Ольга Клюєва, Сергій Ведмідь, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Картину Рубенса, яку 4 століття вважали втраченою, знайшли у місті Глазго. Довгі роки портрет герцога Бекінгема перебував у колекції місцевого музею. І його навіть виставляли публіці. Та через невдале перефарбування і товстий шар пилу музейники вважали полотно копією, написаною іншим художником значно пізніше смерті Рубенса. Правда ж відкрилася випадково під час реставрації. З'ясувалося, що картина датована 1625 роком. За словами
мистецтвознавців, вона дає зрозуміти, як легендарний фламандець перейшов від пишнотілих красунь до портретного жанру. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.